Преосвященный епископе Брониславе, всечестні отці та богпосвячені особи, возлюблені у Христі брати і сестри. Добігає до кінця рік, присвячений святому архангелу Михаїлу. Але не закінчується наше чування. Але не закінчується наше чування з покровителем наших складних справ. Посвячена державним секретарем апостольської столиці кардиналом Пєтро Пароліном, фігура святого архангела Михаїла, мандруючи нашою архідіцезію, прибула до Тартакова. Прибула до санктуарію Матері Божої, до Діви Марії, яка особливо опікується хворими, особами похилого віку і тими, хто вирішив у цьому житті допомагати ближнім у хворобі і старості. Від сьогодні у цій святині завжди чекатимуть на нас Ісус Христос і Богородиця, і святий Архангел Михаїл. Що ж означає, що вони на нас чекатимуть? Означає, що варто нам сюди приходити. У важкій паломницькій мандрівці маємо доручати їхній опіці життя наше і наших близьких. Тут маємо віднаходити втіху і підтримку. Тут треба шукати поради, тут слід благати, щоб в нас самих і через нас перемагало добро, долаючи тим самим злого духа, спадковічного ворога людей доброї волі і людей, які живуть вірою в Господа. Варто вірити і довіряти. Варто не втрачати надії і просити: «Святий Архангеле Михаїле, допомагай нам у боротьбі». В книзі «Откровення» маємо чудовий приклад того, як Архангел Михаїл підтримував жінку, одягнену в сонце. Дивлячись у фігуру, привезену з міста об'явлень святого Архангела Михаїла з італійського міста Гаргано, пригадую собі правдиву історію, яку описали ті, які досвідчили чуда. Була ніч. Зорі відкривали анатолійське небо. Тиша сповила містечко Колосае, яке належало до стародавньої Фригії, регіону, який тепер знаходиться на території Туреччини. В одній звичайній домівці середнього віку чоловік ліг спати. Відтоді, як на світ появилася його дитина, важко йому було заснути. Дівчинка мала вже кільканадцять років і була німою. Але ця ніч усе змінила. У сні чоловік почув: «Якщо хочеш, щоб твоя дитина отримала дар мови, то нехай нап'ється води із джерела». Батько знав, про яке джерело була мова, воно знаходилося неподалік їхнього дому. Здивований і навіть трохи перестрашений запитав: «Хто ти такий?» У відповідь почув: «Я святий полководець небесного війська».
Чоловік не зрозумів, що це означає, був невіруючим, то ще раз повторив своє питання. Відповідь була: «Я архангел Михаїл». Після того чоловік пробудився. Був переконаний, треба із дочкою йти до джерела. Не чекаючи до ранку, він разом із дитиною пішов до джерела, і ще тієї ж ночі дівчинка почала говорити. Потім прийшло навернення, хрещення батьків і дітей. Натовпи людей почали приходити до чудодійного джерела і до храму, який батьки колись німої дівчинки побудували за власні кошти, як вираз вдячності Богові за даровану їм благодать. Святиня і чудодійне джерело є до сьогодні, і туди можна приходити і молитися. Для нас таким особливим місцем присутності для дії святого архангела Михаїла стає Тартаків. Сподіваюся, що той, кого ім'я, хто ж як Бог, наближатиме нам велич таємниці пробачення гріхів, коли скам'янілі серця досвідчують каяття і навернення, що вестиме нас до щастя, яке відчувають чисті серця, що боронитиме нас від гріхопадіння і перебування у стані гріха. В теперішньому часі багато людей стало апостолами зла, в чому переконуємося на собі, відчуваємо вже майже 3 роки, відколи триває повномасштабна війна в Україні. Потребуємо ревно молитися через заступництво святого архангела Михаїла, щоб затримав дію зла, даною йому Богом владою і силою. Архангела Михаїла часто зобразують із мечем у руці. Це означає, що він готовий допомагати нам відтинати від себе все, що походить від злого. Длатого потребуємо віри в Бога. Знаємо, що для нас зробив Ісус Божий Син. Знаємо, що Бог любить нас, і тому нашу довіру і надію покладаємо у Господі. Довіри і довіри Христові теж закликає наш святий архангел Михаїл. Не лякаймося, будьмо відважні. У земній мандрівці рішуче йдімо за Богом, який є найдосконалішим добром. Любі, у ранньохристиянській літературі святого архангела Михаїла представляли як полководця ангелів, якому доручали особливі задання. Він заступається за людьми, є ангелом християн. Ніж первісному християнству також вірили, що архангел Михаїл стоїть біля умираючої людини і веде останній бій за спасіння її душі. Він супроводжує душі на Божому суді. Перемігши у боротьбі за людську душу, він веде її до неба і представляє всемогутньому того, хто удостоївся перебувати у віковічній ясності. В переконанні Орігена архангел Михаїл заносить до Бога молитви вірних і має зважувати душі на остаточному суді. Святой Григорій Турський вважав, що архангел Михаїл є провідником душ, а в проповідях святого Бернарда з Клерво він представлявся як парапороносець Христа у ангельському війську.
покровитель церкви, покровитель християнської армії, а також покровитель цілих народів. Згідно так званої «золотої легенди», архангел Михаїл на доручення Бога карає нещастям Єгипт, розділяє води Червоного моря, веде вибраний народ по пустелі до обіцяної землі, а в останній день повинен вбити Антихриста і звуком своєї сурми воскресити померлих. Так вірили колись, і так я вас заохочую вірити тепер. Адже цього святого архангела Михаїла і його допомоги ми дуже потребуємо в часі боротьби за спасіння наших душ. Сьогодні багато людей потребують мужнього і сильного Божого оборонця і захисника, чи то на фронті, чи в тилу. Потребуємо архангела Михаїла, щоб бути вільними, а наші міста і села, щоб були для нас щасливим і безпечним місцем, обіцяною землею. При вході до Гродна Монте Гаргано в Італії видано напис: «Це найвідоміше місце у світі, де він, тобто архангел Михаїл, аж 16 разів об'явився смертельним людям. Тут є та свята скеля, де стояли його стопи, стопи святого Михаїла. А для нас Тартаківський храм є таким місцем, де святий архангел Михаїл чекатиме на нас, щоб об'являти Бога і його велич. І на завершення ще одне місце варте уваги. Сан-Коломбо на терені Іспанії, де сестра Філомена, кармелітанка Боса, на поставлене Богові під час паукої молитви питання, що потрібно робити, щоб примножити більшу славу Господа в церкві, отримала у відповідь об'явлення святого архангела Михаїла, який сказав їй: «Розголошуй мою велич, звіщай про мою велич, багато говори про мою потугу». Тож і ми чинімо так, як просив монахиню архангел Михаїл. Нехай у боротьбі за царство добра супроводжує нас могутній Божий посланець і очільник ангельського війська. З вірою і довірою молюся: святий архангеле Михаїле, будь нашим оборонцем у житті і в годину смерті. Амінь.